філія національної суспільної телерадіокомпанії України, Хмельницька регіональна дирекція Поділля Центр вітає вас на битві шкіл! Ми знову у славетному місті Дунаївці, а саме у Дунаєвецькій загальноосвітній школі номер 3, за що величезна подяка директору Ковальчуку Леоніду Максимовичу, а також начальнику управління освіти, молоді та спорту Дунаєвецької міської ради Коліснику Володимиру Володимировичу. Сьогодні в нас знову ж таки 4 команди, які будуть змагатися за звання найрозумнішої у битві шкіл. Отже, перша команда представляє Дунаєвецьку селищну об'єднану територіальну громаду. Команда «Авангард», ваші бурхливі оплески. Ось вони. Команда «Авангард». Будь ласка, кому ви хочете подякувати за допомогу у підготовці до битви шкіл? Насамперед, хочемо подякувати директору нашої школи Богушу Віктору Степановичу, а також адміністрації школи, всьому педагогічному колективу, Дичаківській Алі Володимирівні, яка нас найбільше готувала, і нашій групі підтримки. Ваш девіз. Успіх, гра, азарт. Там команда «Авангард». Ваші бурхливі оплески. І хочеться подякувати голові Дунаєвецької селищної ради Камінському Антону Петровичу за допомогу команді. Також начальнику відділу освіти, заступнику голови Дунаєвецької селищної ради Гідже Ліцькій Лілії Феодосіївні. І переходимо до наступної команди. Це збірна, зміксована команда, яка так і називається. Команда «Мікс» Маків і Шатава. Хто вам допомагав готуватись до цієї гри? Нам допомагала адміністрація шкіл Шатавського та Маківського НВК, весь педагогічний колектив та наша група підтримки. Прекрасна група підтримки. І ваш девіз, будь ласка. Наш девіз – ми розумні та хмітливі, 100% ініціативні! Команда «Мікс» хоче подякувати голові Маківської об'єднаної територіальної громади Кушніру Анатолію Аркадійовичу, а також заступнику голови Ціхоцькому Едуарду Миколайовичу. Переходимо по порядку до команди Дунаєвецької районної державної адміністрації, команда «Еврика». Команда «Еврика» хоче подякувати голові Дунаєвецької районної державної адміністрації Бернашевському Олександру В'ячеславовичу. А ви хочете представити свою школу? Будь ласка. Ми Смотрицька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Хочемо подякувати нашому директору Леонтію Петровичу і також педагогічному колективу, який нас підготував до цих змагань, а також нашій дорогій підтримці. Групі підтримки, ваші бурхливі оплески. Команда «Еврика», у вас є девіз? Давайте послухаємо ваш девіз. Девіз. Маленькі кроки, великі відкриття. Молодці, бурхливі овації. І переходимо до лідерів наших змагань. Це команда Дунаєвецької загальноосвітньої школи «Шість в кадрі». Ваші оплески, група підтримки. Вони вже перемогли минулого разу. І хочуть подякувати. Кому саме хочете подякувати? Ну, також хочемо подякувати адміністрації школи, педагогам нашим і нашій групі підтримки.
А також команда «6 в кадрі». Дякую групі підтримці. Будь ласка, оплески. Дякую голові Дунаєвецької міської ради Заєць Веліні Владиславівні, а також заступнику начальника управління освіти Дунаєвецької міської ради Самунику Олегу Васильовичу. Ще раз бурхливі оплески, і ми можемо розпочинати битву шкіл. Після того, як ми проведемо рейтинговий раунд, ми зрозуміємо, хто саме і коли буде сідати за наші ігрові столи. Отже, перше запитання. Яку назву річки можна знайти у людини в роті? Секунданти, будь ласка. Відповідає збірна Маківського та Шатавського НВК, команда «Мікс». Наша відповідь – Десна. Десна. І це правильна відповідь. Один гравець вашої команди сідає до глядацької зали. Ми продовжуємо. Цей фрукт зв'язують з відкриттям відомого закону фізики. Відповідає збірна Маківського та Шатавського НВК, команда «Мікс». І наша відповідь – яблуко. А який закон фізики? Земне тяжіння. Це його відкрив Ньютон. Правильно, дуже розумні. Назвіть те, що звичайні люди їдять, а боксери б'ють. Дунаєвецька загальноосвітня школа номер 3, команда 6 в кадрі. І наша відповідь – груша. Груша – правильна відповідь. Один гравець сідає. В Європі у 16-17 століттях міщанам дозволяли носити єдине хутро на собі. Якого звіра хутро дозволялось носити міщанам? Хто був перший? Відповідає збір Маківського та Шатавського НВК, команда «Мікс». Ми вважаємо, що це хутро лисиці. Хутро лисиці, і це правильна відповідь. В часи фараонів в Єгипті цей овоч приносили в жертву богам. Назвіть цей овоч. Підказую. Після цієї підказки, я думаю, що всі зрозуміють. Цей овоч має казкового героя. Дунаєвецька ЗОШ номер 3, команда 6 в кадрі, наша відповідь – цибуля. Цибуля, і це правильна відповідь. Яка рослина викликала і до сьогодні може викликати негативні емоції в українських парубків? Час. Відповідає збірна шкіл Маківського та Шатавського НВК, команда «Мікс» – гарбуз. Гарбуз – правильна відповідь. Назвіть одного з найдавніших і найпопулярніших у давніх українців домашніх богів, охоронця домашнього вогнища, тепла та затишку. Час. Дунаєвецька ЗОШ перших третіх ступенів номер 3, команда 6 в кадрі, і наша відповідь – домовик. Ні. Ну, близько, але є такі вирази – цуратися. Хто був перший? Дунаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, команда «Авангард». І ми вважаємо, що це цур. Цур, чур або щур – це правильна відповідь.
Яку рибу назвали ім'ям людини? Час. О, тут чітко видно. Донаєвецька загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 3, команда 6 в кадрі. Наша відповідь – Несі? Ні. Донаєвецька загальноосвітня школа перших третіх ступенів, команда «Авангард», і ми вважаємо, що це Карп. Карп – це правильна відповідь. Яку назву мали козацькі прапори? Ось тут секундантам вирішувати, хто був перший. Донаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, команда «Авангард», і ми вважаємо, що це Корогви. Корогви – правильна відповідь. По-литовськи «Бернос», по-давньоіндійському «Бжуріяс», по-німецькі «Бірке» – це все назва одного і того ж дерева. Всі ці назви походять від корення «бже», що означає «світлий», «сяючий». Назвіть це дерево українською мовою. Час. Відповідає Донаєвецька загальноосвітня школа першої і третьої ступенів, і ми вважаємо, що це береза. Береза, і це правильна відповідь. І ми продовжуємо. Як називався один з видів українського бойового мистецтва? От Еврика була перша. Смотрицька загальноосвітня школа, наша відповідь – гопак. Правильно! Це слово походить від латинського слова «кричати», щоб привернути увагу до товару, щоб швидко і вигідно його продати. Назвіть це слово. Час. Донаєвецька ЗОШ номер 3, команда 6 в кадрі. Наша відповідь – реклама. Реклама – правильна відповідь. Наступне запитання. Спереду її б'ють, а ззаду лижуть. Час. Еврика підняла руку. Еврика підняла руку і тримала. Опустили. Будь ласка, слухаємо. Відповідає Донаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, команда «Авангард», і ми вважаємо, що це марка. Правильно! Скажіть одним словом складання фігурок із паперу. Час. Відповідає Донаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, і ми вважаємо, що це пазл. Пазл – ні. Відповідає Донаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3, команда 6 в кадрі. Наша відповідь – орігамі. Орігамі – правильна відповідь. Скільки його не соли, як вариш, а їсти почнеш, то ще досолиш. Час. Дитяча така загадка. Секунданти, дивимось за підказками. Збірна шкіл Маківського та Шатавського НВК, команда «Мікс». Ми вважаємо, що це яйце. Яйце – правильна відповідь. Назвіть традиційне народне ремесло з виготовлення скляних виробів. Час. Команда 6 в кадрі. Наша відповідь – гончарство. Ні. Відповідає Смотрицька загальноосвітня школа. Наша відповідь – гутєрство. Ні. Хто в залі знає це ремесло? Гутництво, виходь сюди. Від нашого постійного спонсора OTP Bank календарик і олівчик за те, що ти така розумна. Гутництво – це ремесло.
А нам же ж треба визначити рейтинг команд. Отже, наступне запитання. У якої команди вухо на нозі? Час. Смотри, загальноосвітня школа. Наша відповідь є Коникс Трибунець. Правильно! Горіли чотири свічки. Три згасли. Скільки свічок залишиться? Відповідає команда «Авангард». Наша відповідь – три. Чому? Горіли чотири свічки. Три згасли. А одна згоріла до кінця. Тому залишилось перспективи. Три свічки. Три свічки. Це правильна відповідь. І ми визначаємо, що команда «Авангард» грає у останньому четвертому раунді. Також ми бачимо дуже явно, як в нас розташовані команди, і можемо все ж таки запросити команду «6 в кадрі» за правий ігровий стіл, а команду «Еврика» за лівий ігровий стіл. Вас просимо сідати. Ми розпочинаємо другий раунд битви шкіл. Участь беруть команда Дунаєвецької загальноосвітньої школи номер 3. 6 в кадрі, ваші бурхливі оплески і група підтримки. А також команда, яка представляє Дунаєвецьку районну державну адміністрацію і Смотрицьку загальноосвітню школу, команда «Еврика». Рахунок 0-0. Граємо до 5 балів. Якщо команди не будуть знати відповіді на мої запитання, то в наступному раунді ми будемо розігрувати 2 бали. Тому будьте уважні. І слідкуємо за фальш-стартами. До слова «час» не натискаємо на кнопку. Якщо ж команда не втримала кнопку під час відповіді, право відповіді переходить до ваших суперників. Зрозуміло? Поїхали. Назвіть селянське шкіряне взуття, яке носили з онучами, прив'язуючи до ніг мотузками. Час. Відповідає Смотрицька команда загальноосвітньої школи, і наша відповідь – сандалі. Сандалі – неправильна відповідь. Слідкуємо за підказками. Дунаєвецька ЗОШ номер 3, команда 6 в кадрі, відповідає Баранюк Марія. І наша відповідь – пуанти. Пуанти. Ні. Але версія дуже цікава. Уявляєте собі, в селі на пуантах. Команда Смотрицької загальноосвітньої школи відповідає Сілецький Віталій. Постули. Постули. Неправильно, через букву «У», правда? Час вийшов. Будь ласка, версії в залі. Постоли або постоли, виходьте сюди. Від нашого постійного спонсора, від OTP банку, вам подарунок календарик, а також олівчик за те, що ви знаєте таке традиційне українське взуття – постоли. Ми розігруємо 2 бали. Отже, будьте уважними і спробуйте відповісти на наступне запитання. Назвіть навмисне поширення неправдивих даних про певну особу з метою зіпсувати її репутацію. Час. Пишемо.
Обидві команди написали плітки, чутки. І це неправильна відповідь. Я думав, це простеньке запитання. За підказками дивимося. Зараз буде справедливо. Дунаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 і команда 6 кадрів. Наша відповідь – наклеп. Наклеп – правильна відповідь. Рахунок 2-0. І ми продовжуємо. Назвіть національного героя стародавнього Риму, який підняв рабів на повстання. Час. Відповідає смотрець команда загальноосвітньої школи. І ми порадились, це Цезар. Цезар, ні. Національний герой стародавнього Риму підняв повстання рабів. Дунаєвецька ЗОШ номер 3 і команда 6 в кадрі. Наша відповідь – Прометей. Прометей, ні. Відповідає смотрець загальноосвітня школа і відповідає Селецький Віталій. Це Спартак. Спартак – правильна відповідь. Чиє ім'я носить київська кіностудія художніх фільмів? Час. Відповідає смотрецька загальноосвітня школа, команда «Еврика». І наша відповідь – Довженко. Олександр Довженко, правильно! У 1976 році швед Бьєрн Брандтано встановив світовий рекорд. Він говорив без зупинку 271 годину. І трохи не перебільшив інший рекорд довжиною у 288 годин. Який саме час? Людина говорила 271 годину поспіль. Відповідає смотрець загальноосвітня школа Сірацька Марина. Ми думаємо, що він мовчав. Мовчав. Ні. Я кажу говорила, ви кажете мовчав. Який інший рекорд? Людина говорить без зупину 271 годину. Я не знаю взагалі, як це можливо в принципі. Який інший рекорд? Вона трохи не побила, ця людина. Відповідає команда 6 в кадрі. Наша відповідь – рекорд Гіннеса. Рекорд Гіннеса. Хай буде. Це не рекорд Гіннеса. Але що людина робила в іншому рекорді, який тривав 288 годин без зупину? Він не спав. Не спав! Це правильна відповідь. Назвіть самий популярний спосіб переміщення людей у світі. Час. Відповідає смотрецька загальноосвітня школа. Ми подумали, це літак. Літак, ні. Команда 6 в кадрі. Наша відповідь – пішки. Пішки – правильна відповідь. У наступному запитанні вам необхідно назвати першу жінку-математика, яка не мала права одержати освіту на батьківщині і одержала її за кордоном. Її ім'я означає мудрість, а прізвище походить від професії майстра по залізу. Час. Команда 6 в кадрі і відповідати буде Яцьковський Осип. На нашу думку, ми думаємо, що її фамілія буде Ковальова. Неправильно. Команда «Еврика» буде відповідати Анна Мазур.
Ми вважаємо, що це Софія Ковалевська. Софія Ковалевська – це правильна відповідь. У Малайзії, Таїланді, Індонезії поширена гра одинокого футболіста, для якої не потрібно ворота та поле. Називається ця гра «Сепах Рага». А як в неї грають? Час. Уявіть собі, гра одинокого футболіста. Будь ласка. Команда 6 в кадрі і наша відповідь – дриблінг. Як в неї грають? Ну що, сам бігає, з м'ячом грає, набиває на нозі там. Так, дриблінг ви сказали, набиває на м'ячі, сам бігає. Да. Де ваша відповідь? От з цих трьох вибирайте. Дриблінг? Набиває на нозі. Набиває м'яч на нозі. І це правильна відповідь. Це була невпевнена, але перемога команди Дунаєвецької загальноосвітньої школи 6 в кадрі. Ваші оплески! Ми з вами на битві шкіл, і ми розпочинаємо третій раунд. Бурхливі оплески, будь ласка. У третьому раунді грають переможець другого раунду. Команда Дунаєвецької загальноосвітньої школи номер 3, 6 в кадрі. А також команда, яка виборола право грати у третьому раунді під час першого раунду. Це збірна команда Макова та Шатави команда Мікс. Слухайте перше запитання. При полюванні змії на жабу. Сама змія не стрибає на жертву, а навпаки жаба сама стрибає в пащу змії. Чому? Час. Дунаєвецька ЗОШ номер 3, команда 6 в кадрі, і відповідати буде Яцьковський Вась. На нашу думку, ми вважаємо, що жаба реагує на язик і на нього пригає. Це правильна відповідь. Михайло Грушевський, президент Грант, Карабас-Барабас, Бернард Шоу. Що їх об'єднує? Час. Будь ласка, команда Мікс Маків. Шатава. Маківська ОТГ, збірна шкіл Макова та Шатави. Наша відповідь – борода. Борода – це правильна відповідь. Цей китайський винахід з'явився у Лондоні у 1750 році та став найбільшим ворогом кебменів або таксистів. Назвіть цей китайський винахід. Час. Дунаєвецька ЗОШ перших третіх ступенів номер 3, команда 6 в кадрі. І це і наша відповідь – часи. Біг Бен. Біг Бен – ні. Маківська ОТГ, команда Мікс, відповідає Наталія Шевчук. Ми вважаємо, що це метро. Метро – ні. Чому люди їздять в таксі? Команда 6 в кадрі і наша відповідь – зонтик. Зонтик або парасоля українською мовою. Я приймаю цю відповідь. Хто, на думку британських вчених, може безпомилково визначити єжиху? Час. Самку їжака, єжиху.
Команда 6 в кадрі, і наша відповідь – їжак. Їжак, і це правильна відповідь. Срібний журавель із червоним дзьобом і лапами, який у правій лапі тримає срібний камінь. Що це? Час. Команда 6 в кадрі, і наша відповідь – це символ Дунаєвецького району. Символ, але я хочу більш точної відповіді. Герб. Герб, правильно. У японських храмах можна побачити таблички із молитвами абітурієнтів. На кожній з них зображено тваринку. Яку тварину японські абітурієнти зображають саме цього року? Час. Маківська ОТГ, команда Мікс, відповідай. Наша відповідь – півень. Півень, правильно! Одного разу англійський хірург Семюель Шарп був викликаний до одного лорда з приводу дрібної подряпини. «Скажіть прислузі, нехай швидше біжить за ліками», – сказав Шарп. «А якщо слуга забариться, я помру?» – запитав вельможа. Що відповів Шарп? Час. Дунаєвецька ЗОШ номер 3, команда 6 в кадрі. Відповідати буде Дармограй Микола. Він сказав ні. Голосніше, будь ласка. Він сказав ні. Ні, але це не повна відповідь. Ні, не помрете. Я не приймаю цю відповідь, тому що логіки нема. Поки слуга довго буде бігати, що станеться з дрібною подряпиною? Ні, не зажив. Маківська ОТГ, команда Мікс. Наша відповідь, вона загоїться? Загоїться, це правильна відповідь. Вчений та винахідник Олексій Добротворський стверджує, що в історії є лише одна незамінна людина. Я би сказав, що їх дві. Назвіть їх, час. Дві незамінних людини. Можна посперечатись, хто з них важливіше, але обидві ці особи важливі. Маківська ОТГ, команда Мікс, відповідає Каріна Бас. Наша відповідь – Адам і Єва. Адам і Єва, правильно! Леонардо да Вінчі намалював картину «Джоконда» або «Мона Ліза», яка дійшла до нашого часу без того, що є майже у всіх на обличчі. Без чого саме? Час. Це був фальстарт, і тому право відповіді переходить до команди Мікс. Маківська ОТГ, команда Мікс. Наша відповідь – брови. Брови. Це правильна відповідь! Це фантастика! Ми розпочинаємо четвертий, заключний раунд битви шкіл, у якому участь бере команда, яка перемогла у третьому раунді. Неймовірно, як це вона зробила, але вона це зробила. Це команда Макова і Шатави, збірна, команда Мікс. А також команда, яка перемогла у першому кваліфікаційному раунді. Це команда, яка представляє селище міського типу Дунаївці, команда «Авангард». Рахунок, як ви бачите, 0. І вам необхідно назвати слово, яке латиною означає «переворот», а грецькою означає «катастрофа». А як це слово говоримо ми? Час.
Маківська ОТГ, команда Мікс, відповідає Наталія Шевчук. Ми вважаємо, що це революція. Революція – це правильна відповідь. Де проводились Олімпійські ігри у 1940-му та у 1944-му роках. Час. Дунаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, команда «Авангард», і ми вважаємо, що у Греції, в Афінах. Неправильно. Маківська команда «Мікс» відповідає Яна Підлісна. Наша відповідь – Олімпійські ігри не проводились, тому що під час війни будь-які Олімпійські ігри припиняються. То де проводились? Вони не проводились під час війни. Не проводились взагалі, тому що була Велика Вітчизняна війна або Друга світова війна. Із чого готують китайську страву, що називається кришталеве м'ясо? Час. Відповідає команда «Авангард», і ми вважаємо, що зі свинини. Зі свинини? Ні. Маківська ТГ, команда «Мікс» відповідає Яна Підлісна. Ми вважаємо, що це медузи. Медузи! Тамільською мовою, а тамільці проживають, ви знаєте де, в Індії, так називають дві спарених колоди, а ми саме так називаємо судно із двох корпусів, зв'язаних спільною палубою. Назвіть його. Час. Будь ласка. Відповідає команда «Авангард». Ми вважаємо, що це плід. Плід? Ні. Маківська ОТГ, команда «Мікс», відповідає Наталія Шевчук. Ми думаємо, що це паром. Паром? Ні. Будь ласка, в залі від версії. Катамаран, всі знають. Виходьте сюди, будь ласка. Подарунок вам від OTP банку, олівчик і календарик. Будь ласка, в останньому раунді ми розігруємо кожен раз по одному балу, щоб визначити справжнього переможця. Продовжуємо. В себе на батьківщині її називають «Стара леді» або «Залізна мадам». «Собор повітряних потоків» – також є в неї така назва. Ги де Мопассан називав її «довжелезною пірамідою». Про що йде мова? Час. Дунаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, команда «Авангард», і ми вважаємо, що це Ейфелева вежа. Це правильна відповідь. Один із духових інструментів винайшов бельгійський музичний майстер по імені Адольф, склавши разом прізвище цього і грецьке слово «бук». Сьогодні ми маємо назву цього духового інструмента. Якого? Час. Це був фальстарт цієї команди, да? У вас версію можете дати ви спочатку. Ви зробили фальстарт. Секунданти, слідкуємо за цим. Поки вони не скажуть свою версію, ви не маєте права називати. Маківська ОТГ, команда «Мікс», наша відповідь – кларнет. Кларнет – ні. Відповідає Дунаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, команда «Авангард», і ми вважаємо, що це саксофон. Саксофон – правильно! Усім нам зрозумілі слова «авіація», «авіаспорт», «авіатор», «авіалінія». Ми знаємо, що якщо є цей префікс «авіа», значить усе пов'язане з польотом. Авіакомпанії прийшли до нас із латинської мови і звучать так. «Авіс», але перекладається слово «авіс» зовсім не як політ, а як саме час. Будь ласка.
Відповідає Дунаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, команда «Авангард», і ми вважаємо, що це повітря, аеро. Аеро, повітря – ні. Маківська ОТГ, команда «Мікс», наша відповідь – птах. Птах, правильно! Поняття «від'ємне число» вперше ввів не математик, а італійський купець Пізано в 1202 році. Навіщо Пізано знадобилось від'ємне число і що він ним позначав? Час. Не математик був цей Пізано. Що ж він позначав? Відповідає Дунаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, команда «Авангард». Ми вважаємо, що він ввів це поняття для того, щоб побудувати Пізанську вежу. Ні. Він був не математиком. Команда «Мікс». Відповідає Наталія Шевчук. Ми вважаємо, що так він відраховував товар, тому що він був купцем. Ні. Відповідає Дунаєвецька ЗОЖ перших-третіх ступенів команда «Авангард». Він підраховував борг. Борги. Борги підраховував за допомогою від'ємних чисел. Правильно! Англійські колонізатори завезли в Австралію корів, що ледве не привело до катастрофічних наслідків. Коров'ячий гній став отруювати рослинність, що погубило майже мільйон гектарів родючого ґрунту. Щоб виправити положення, наприкінці 19 століття уряд Великобританії став закуповувати в країнах Європи та Азії великими партіями щось. Але з 57 видів цього щось прижилось лише 20 видів, що врятувало Австралію від екологічної катастрофи. Час. Фальстарт у вас був. Маківська ОТГ, команда «Мікс», відповідає Вероніка Кухар. Ми вважаємо, що це перегній. Хто? Перегній. Ні, це щось боролося з цим гноєм, перегноєм. Живе, підказую. Ми вважаємо, наша команда «Авангард», Дунаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, ми вважаємо, що це жуки-гноєвики. Правильно! Ось таке коротке запитання. Назвіть континент світу. Час. Пишемо. Я попрошу капітана команди, ідіть сюди. Будь ласка, представтеся, зачитайте свою відповідь. Дунаєвецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, команда «Авангард», і ми вважаємо, що це Австралія. Будь ласка, виходьте, капітан другої команди. Ось те, що ви написали. Маківська ОТГ, команда «Мікс», ми вважаємо, що це Антарктида. І це правильна відповідь! З рахунком 5-4 перемагає команда «Мікс» Маків Шатава. Запрошуємо сюди всі команди. Отже, переможці сьогоднішньої гри – це команда збірна Макова та Шатави, команда «Мікс». Також команда станції «Дунаївці» «Авангард». Виходимо сюди. Команда 6 в кадрі. Дунаєвецька загальноосвітня школа номер 3. І команда «Еврика». Смотринська загальноосвітня школа. Ви бачите ці емоції. Ми хочемо поздоровити наші команди. Я прошу секунданта взяти календарики.
і вручити кожному гравцю, який брав участь, календарики від OTP банку. Ваші оплески. Також ми підготували солодкі подарунки для всіх наших учасників. Прошу капітана команди солодкі подарунки. Загальноосвітня школа номер 3. Дунаївці. Підходьте до мене, капітан команди, будь ласка. Ще в нас є для кожної школи подаруночки. Так, подарунки для команди Еврика. Смотрицька загальноосвітня школа. Будь ласка, це вам. Команда «Авангард», станція «Дунаївці». Де ви? Будь ласка. І включай. І наші сьогоднішні переможці. Команда «Мікс», яка представляє Маків і Шатаву. Ми вас вітаємо. Будь ласка, вручайте цукерочки. І нагадуємо, що сьогодні була битва шкіл. Дуже важка, дуже запекла. Ось наші переможці. Вони дуже раді, тому що перемогли і не вірили в цю перемогу. З вами була телерадіокомпанія «Поділля Центр». Автор ідеї Тетяна Колісниченко. Ведучий програми Володимир Гула, режисер програми Євген Радченко, звукорежисер Сергій Нетичук. Давайте подякуємо собі і всім нашим телеглядачам за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви думаєте над нашими запитаннями. До зустрічі в ефірі. Битва шкіл вітає вас. Ми разом з вами. Дивіться нас на телеканалі «Поділля Центр».